Отже, наступного місяця, орієнтовно в 9-10 числа, буде сформовано ваш рахунок по показниках газу. Тобто, якщо ми внесли показники газу в кінці червня, то 10-9 цього липня ви можете вже оплатити їх. Отже, що ми для цього робимо? Щоб оплатити показник електроенергії, ми заходимо на сторінку, яку ви бачите на екрані. Посилання буде в описі. Для цього спершу ви повинні зареєструватися на ній, вводити електронну адресу, пароль і натискаємо «Війти». Отже, ми бачимо тут вашу сплату. Для прикладу, можна навіть завантажити рахунок. Як ми це оплачуємо? Можна оплатити двома способами: EasyPay або оплатити PrivatBank. В цьому випадку я даю перевагу оплатити через PrivatBank, тому що у вас вже внесені реквізити, ваш дім. Але якщо ви не хочете, можете просто через EasyPay внести реквізити. Ну, входимо через «Оплатити PrivatBank». Вже автоматично занесена ваша адреса. Вибираєте будинок, суму і вашу картку, з якої ви будете оплачувати. Це в нас йде myguess.ua. Теж можете бачити посилання, так як ми вносили показники. Увійти. Надалі ми бачимо стан рахунку і до сплати 220 гривень. Маєте кілька варіантів оплати: EasyPay, LiquidPay. Ну, для різноманітності вводимо EasyPay. До речі, кажуть, що це російська мережа. Чому ж вона так? Я не розумію. Далі проходить стандартна оплата, вносите номер картки, підтверджуємо, якщо нас питає, підтвердити через Privat24. Заходите на газмережі Івано-Франківська філія, бачите адресу, так само, знову ж таки, я ставлю цю адресу у описі до відео і вибираєте оплату. Прямо. А тут вже бачите, в нас вибору немає. Все рівно треба платити через EasyPay, через платіжну систему. Власне, друзі, повторюся, чому я роблю це таким способом на офіційних сайтах. Тому що зразу ви бачите, коли проходить оплата, і можете все прослідкувати і без жодних затримок. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюсь, моя інформація була корисною для вас. І всього вам найкращого.